З російського журналіста Івана Голунова зняли усі обвинувачення. Сьогодні його звільнять із поддомашнього арешту. Кореспонденти інтернет-видання «Медуза», я нагадаю, затримали 6 червня нібито за збут наркотиків. Під час обшуку вдома у Голунова знайшли кокаїн. Сам журналіст стверджував, що наркотики йому підкинули, а переслідування пов'язував із журналістською діяльністю. Голунов проводив розслідування про поховальний бізнес, доходи від якого надходили високопоставленим силовикам.